Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу підходять до Ісуса Фарисеї і книжники з Єрусалима і питають: Чому твої учні порушують передання старших? Не миють своїх рук, коли їдять хліб. Покликавши людей. Він звернувся до них. Слухайте і розумійте. Не те, що входить в уста, робить нечистою людину, а те, що виходить з уст, робить людину нечистою. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому Чи знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він у відповідь сказав: кожна рослина, яку не насадив мій Небесний Отець буде викорінена. Залиште їх це сліпі поведирі сліпих, а коли сліпий веде по дорозі сліпого, то обидва впадуть у яму. Слово Господнє Слава тобі, Христе! Брати і сестри, сьогодні чуємо наступний фрагмент дискусії Ісуса з фарисеями. В них було негаразд вже давно, в принципі, від початку публічної діяльності Ісуса, поки він про себе не заявляв, і ймовірно, коли там робив не знаю, столики, табуретки, десь там у Назареті, то він їм не заважав з тих пір, коли почав навчати. Почав виступати публічно, прилюдно говорити до багатьох людей з тих пір він почав їм заважати. Дискусії були різними способами. Сьогоднішня дискусія потребує детального пояснення, оскільки тепер в добу коронавірусу може бути не зовсім зрозуміло, чому це Ісус проти того, щоб мити руки. Невеличкий екскурс в історію, що коли в Європі багато разів була епідемія, чуми, зокрема, то в багатьох містах, країнах були єврейські погроми. Тому що всі інші люди хворіли, помирали, а євреї не хворіли і не помирали. І чому так було? Ну, причина була банальна, банальна до сміху. Вони просто-напросто, коли приходили десь з надвору, десь там з вулиці, з базару, то мили руки. А інші люди в той час рук не мили. Ну, якщо достатньо брудне, то само відпаде. Ну, так більш-менш <сміття> тоді це трактувалося. І таким чином дуже багато людей помирали від хвороб, яких можна би було позбавитися миттям рук. І тепер, коли вже цей коронавірус разом з карантином і одне, і друге мучить, неясно що більше, то багато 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 разів повторюється, що головне мити руки. Ну і справді. Якщо десь звідкись приходимо, бажано помити руки, тому що десь там чи в громадському транспорті, чи десь там в магазині, чи десь там в іншому громадському місті ми хапалися за ручку, якою могли хапатися там інші люди, і це може переносити якісь там бактерії, збудники і так, далі, і, так далі, і так далі. Тому банально руки потрібно мити. І тепер увага знову ж те саме питання, чому Ісус, як виникає з цієї дискусії, був проти того, щоб мили руки, ну, зокрема, його учні. Тому що якщо вони всі не мили руки, ну то або були в нехлюйні, або слухали те, що їм Ісус каже, і саме це роздратувало опонентів Ісуса, фарисеїв. Отож, в чому там була специфіка? В тому, що ось я ось так руку спеціально покажу. Євреї в той час мили руку ось таким робом. Ось наставляли руку так, крапелька води. Крапелька падала ось тут, потім пальчик забирався раз, два, три, чотири. І якщо крапелька ось так пролетіла, ця рука вже вважалася помитою. Ще раз пояснюю. Те, що Ісус дорікав фарисеям, це не те, що вони миють руки, чи роблять якісь інші речі, там були перераховувані в інших фрагментах Євангелія, за що вони там сперечалися, І йшлося про цю формальну сторону. І йшлося про те, що вони це роблять, аби тільки рахувалося. А аби рахувалося, не рахується. І тепер так, наступна справа, наступна справа і проблема сьогоднішньої взагалі дискусії Ісуса з фарисеями. Вони сперечаються. Людям з боку не зовсім зрозуміло, про що вони сперечаються, але зрозуміло трошки фарисеям – і дуже добре зрозуміло Ісусові. Тепер давайте пояснимо, що було зрозуміло не тільки їм, але й нам з вами. Отож так, в Старому Заповіті були дуже суворі норми і приписи. Коли ми читаємо книгу Второзаконня, то там читаємо цілі оберемки різних принципів, різних норм, які потрібно робити, і порушити які не можна. От, Наприклад, кілька днів тому. Ось Були семінаристи на практиці, попередні сьогодні вітаємо наступних семінаристів і Ростислав. Так от попередні семінаристи розказали, що євреї взагалі то свинини не їдять. Але якщо свиню виростять на балконі, тобто вона не буде своїми ногами, ратицями, Торкатися до землі, то тоді вона не буде нечистою. То таку свинину правовірному євреєві споживати можна, згідно правил Кашруту, вона чиста. Ну, не знаю, чи всі, ну, бо теж в юдаїзмі є різні течії, і не всі вони з тим погодяться. Е, напевно, що е, ну, але, напевно є такі течії, які з цим погоджуються і кажуть, що ну, так, відтепер свиня вже чиста, бо землі вона не торкалася, а відтак її, її їсти можна. Кілька днів тому ми також з вами говорили про те, що відповідник правил кашруту в мусульманстві є відповідник термін халяль. Ну, тобто там кашрут, там халяль, щось кошерне, щось халяльне. Ну, і Ісус, в принципі, виступає проти правил кошерної їжі. Проти чогось кошерного як такого і намагається пояснити. Потім цей короткий фрагмент Євангелія закінчується тим, що Ісус взагалі каже з фарисеями не дискутувати, тому що їм пояснити що-небудь неможливо, називає їх сліпими провадарями. Чому саме так їх називає? Тому що фактично фарисеї були лідерами єврейської спільноти. Вони були релігійними лідерами, вони вчили, як має бути насправді. Люди з них брали приклад. Не всі люди могли так суворо, щодо йоти, щодо Риски, дотриматися всіх норм і правил. А от фарисеї це робили. Вони з одного боку були вчителями, з іншого боку, були прикладами того, що самі вчили, бо ну, вони це робили все-таки, вони це виконували. Але в чому була їхня проблема? Що стало суттю конфлікту фарисеїв і Ісуса в тому, що вони робили це формально? Не дивилися в суть, не дивилися всередину, не дивилися на серце. І тепер увага, давайте подивимося не на їхні часи, а на наші. От уявімо собі, що судять якогось злочинця, який, ну не знаю, там когось побив. Або щось там поцупив, і він свідчить на суді, або свідчить слідчим на допиті і каже, що от я цього не робив. Тому що мене там не було тоді-то і тоді-то. І тут виявляється, що або в тому магазині, або перед тим магазином, скажімо там, чи перед тим банком, перед якоюсь іншою установою, байдуже, де де та людина зробила щось незаконне, була відеокамера. В якій було не розмито, а дуже чітко і дуже ясно видно, що це ця людина з такою то ходою, з таким то обличчям. І хтось таку людину зазняв добре, нехай буде не, не, не на відеокамеру спостереження. Там, як правило, зображення таке досить розмите, але хтось зняв просто на мобільний телефон. Ну і якість цього мобільного телефону буде в рази кращою будь-якої там відеокамери, яка десь там на вулиці знімає. І чітко видно або навіть і чути ту людину, яка каже, наприклад, характерні для неї слова паразити, не знаю, там заминки в словах, інтонації в голосі і так далі. І так далі, і так далі, далі. і І цих речей є насправді дуже багато. І тепер показують, ну ось, наприклад, ось ви в такому-то одязі, там, не знаю, в, в такій-то кепці, з такою-то ходою, з такими то словами, з такими то вчинками, і за ці вчинки ви будете осуджені. І тепер дивіться, в чому була проблема. Фарисеї думали, що Господь Бог його можна обманути. Якщо виконати щось формально, то його це задовільнить. Якщо я зроблю це, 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 це і це, то буде все добре. А це не так. Тому що у Господа Бога є об'єм даних, якими він оперує, набагато більший, ніж всі відеокамери світу, всі смартфони. Всі записи, всі мемуари, всі спогади, в нього цих даних є набагато більше. Він оперує всіма даними світу. І він точно знає, не тільки що ми робили, але чому ми робили. На що ми це робили? Що ми цим хотіли осягнути, про що ми тоді думали, про що ми тоді мріяли, або не думали, про що ми тоді і це зробили, можливо, на автоматі. І тут Ісус саме дискутує з фарисеями, щоб вони рахувалися з Господом Богом. Не з тим, хто сліп, як не з тим, хто сліпий, а як з тим, хто зрячий, як з тим, хто знає точно, що ми хочемо, що ми робимо, які намірення наших сердець і так далі. Отож, дивіться, на чому полягала суть фарисейства. Суть фарисейства полягала в тому, що я можу Господа Бога обманути, що я можу його якось обкрутити навколо пальця, і він на це поведеться. Він не поведеться, бо він і так знає краще за мене. В нього. Повнота даних, він знає все. І тепер так, як це може відноситися до нашого з вами життя? Я думаю, що відноситься багатьма моментами. Тоді, коли ми хочемо щось зробити, будь це якийсь добрий вчинок, будь це якийсь релігійний вчинок, будь це якийсь вчинок для іншої людини, якесь діло, слово ми думаємо, що ось достатньо тільки того, що ми зробимо. От Я вже все зробив, чого ж ти хочеш. А можливо, та інша людина бачить суть, чому ми це зробили, або чому ми цього не зробили. І так само Господь Бог бачить, чому ми молилися, як ми молилися, скільки сил ми вкладали в ту молитву, і наскільки ми шукали справді його. Він це все бачить, і тому його одурачити, зробити сліпим, обвести навколо пальця не вийде, бо він володіє всіма даними світу. Нехай. Переконання того, що він всюди все бачить, нас не наповняє страхом, а радше довірою до нього, і розумінням того, що він поруч, і ми завжди можемо покластися на його близьку присутність. Амінь.